Цьогоріч у Кременчуці змінили технологію ремонту доріг. У місті вирішили відмовитися від ямкового ремонту. Тепер дороги ремонтують якісно та комплексно. Основне преимущество – це пофракційна подача і підбор смісі. Тобто 0,5, 5,10, 10,15 – все це іменно в той дозировці, яку определяє комп'ютер. Тобто чоловічий фактор там практично відсутствує. Замість старого асфальтобетонного заводу у Кременчуці працює новий та сучасний, що випускає асфальт європейської якості. Відбувається постійне оновлення комунальної техніки. На об'єктах працюють знавці своєї справи – працівники шляхоремонтного будівельного управління. Це дозволить нам і ремонтувати вже совершенно з другим качеством. Тобто сьогодні ви бачите, ми не ремонтуємо не маленькими латками, а ремонтуємо целыми картами. То есть это естественно, такой ремонт, он будет намного дольше держаться, он намного качественней и намного лучше, что позволит постепенно привести весь город в порядок. Нові дороги робляться не лише у центрі, а й по всьому місту. Так буде і надалі. Сьогодні практично по всьому городу делаются роботи по текущему капітальному ремонту дорог, проездов, переулков Кременчуга. Дороги в этом году должны быть построены и капитально отремонтированы. Мы с этой задачей справимся.